Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Нещодавно знову з'їздив на Схід, розвозив волонтерську допомогу підрозділам Збройних сил України та добровольцям. Поїхав цього разу не сам, разом зі мною був Роман Костенко. Роман Васильович не тільки секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, але й бойовий, а не паркетний офіцер, полковник Альфи, тобто людина, яка з 14 по 19 рік воювала, фактично повернувся у рідні Пенати. Ми розвозили квадрокоптери, паралельно спілкувалися з бійцями та офіцерами, вислуховували, збирали інформацію, аналізували. Якщо ви пам'ятаєте, то десь з липня минулого року у нас там на Сході наче якесь перемир'я та режим всеосяжної тиші. Ну це принаймні на папері. А що у реальності? А в реальності обстріли як були, так і продовжуються. Наші бійці як гинули, так, на жаль, і гинуть. Тільки офіційно місією ОБСЄ у червні цього року було зафіксовано 205 обстрілів українських позицій. 2 військових загинули, 8 отримали поранення. Зрештою, коли ми на початку липня приїхали у розташування однієї з бригад, там теж була втрата, загинув наш медик. Ворог продовжує засипати наші позиції кулями та мінами, не надто перебираючи калібром і не дивлячись на те, чи це дозволена мінськими домовленостями зброя, чи заборонена. Ми, в свою чергу, теж відповідаємо згідно певних протоколів. І от у цих протоколах, насправді, міститься дуже багато єресі. Наприклад, триває заборона на розвідувальні польоти наших коптерів чи БПЛА за лінією розмежування, ну, себто на ворожій стороні. Уявляєте, який рівень? Тобто наша армія навіть не може подивитися, що там планують російські найманці, що вони будують, де вони накопичують сили, куди підтягують артилерію. Ні, звісно ж, наші літають і розвідку проводять. І відбувається це у два шляхи. Або вони літають за дозволу командуючого ООС, або ж літають волонтерськими бортами, як, наприклад, такими, які привезли ми з Романом. Чому саме волонтерськими найкраще зараз літати нашим захисникам із розвідувальною метою? Та тому, що якщо в небо підніметься штатна одиниця БПЛА, перетне лінію розмежування і цей борт там, боронь Боже, зіб'ють або посадять російським ребом, то хтось порушив наказ. І за це будуть дрючити по всій вертикалі. А якщо полетіти волонтерським бортом, який перед цим не поставити на баланс, то його наче як і не було. А отже, і по голові ніхто не отримає. Тому наші армійці чекають на волонтерські борти з величезним нетерпінням. І ми їх веземо. І будемо возити. До тих пір, поки буде діяти цей безглуздий наказ про заборону розвідки за лінією розмежування. Окрім цього, у деяких підрозділах були ще нарікання щодо поганого забезпечення артилерійськими боєприпасами великого калібру. І це, звичайно, велика претензія як до Верховного Головнокомандуючого, так і до командуючого Збройних сил України. Але не тільки до них. Залишаються запитання і до українського уряду, зокрема до Мінстратегпрому, а також до Міністерства оборони України, зокрема особисто до пана Тарана. Адже що? Правильно, державного оборонного замовлення, чи то оборонних закупівель на 2021 рік як не було, так і немає. Як сказав Роман Костенко на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, Міністерством оборони України згідно державного оборонного замовлення за період з січня по травень було укладено аж 1 контракт. Ну а державний концерн Укроборонпром – 0 контрактів. Зараз чиновники намагаються переводити один на одного стрілки і розказують нам, що забезпечення ЗСУ відбувається на належному рівні згідно контрактів, які були ще у 2020 році. Ну а виконання державного оборонного замовлення буде повністю виконане у другому півріччі 2021 року. Але факт залишається фактом. Державне оборонне замовлення на 2021 рік провалено. Точнісінько так само, як було провалено і минулорічне державне оборонне замовлення. Це ж було вже. І це вже фірмовий стиль нашого Міністерства оборони. Хаос, непослідовність, непрофесіоналізм. Особливо це стало помітно під час підготовки параду до Дня Незалежності. Ну давайте розпочнемо з того, що взагалі було незрозуміло спочатку, відбудеться цей парад чи не відбудеться. У 2019 році президент Зеленський казав, що парад не потрібен. Хочу поділитися з вами нашою новою ідеєю. Зазвичай на День Незалежності у нас проходить військовий парад. Помпезний і недешевий. Мені здається, що цього року краще ці гроші виділити нашим героям, нашим військовим.
Тому параду не було тоді. І минулого року параду теж, до речі, не було. А ось цього року у команди президента вже зовсім інше бачення. Парад потрібен. І він буде. Не дешевий. І помпезний. Минулого року не потрібен, цього року потрібен. Послідовність. Окей, я, наприклад, люблю паради, тому я особисто зрадів цій новині. Зраділи цій новині також і в Міністерстві оборони України. І вирішили прикупити до цього параду 3 автомобілі загальною вартістю 73 мільйони гривень. Фактично по $1 мільйон за машину для параду. Що це мало бути? Бугатті, Феррарі, Мазераті? Я не знаю. Слава Богу, що на це звернув увагу депутат від ЄС, генерал-лейтенант Михайло Забродський. І піднявся такий кіпіш, що Міністерство оборони переосмислило свої потреби у піраміді Маслоу. Вони повідомили, що після аналізу ринку сума, яку планують витратити на ці авто, зменшилась до 18 мільйонів гривень. Ну, тобто, ви розумієте різницю між 73 мільйони гривень і 18 мільйонів гривень? Тобто, якщо б ніхто на це не звернув увагу, то таки освоїли б 73? Ну а що? Ну, дача в Нових Петрівцях сама ж не побудується, правильно? Ну а епопею з підборами у курсанток на параді взагалі згадувати не хочеться. Єдиний позитив з того всього, який вийшов, у дівчат буде зручніше взуття. Але це не точно. Який з цього всього напрошується висновок? Дуже простий. Зеленій команді треба нарешті зібратися з думками і розрулити кризу в українській оборонці. Так, я розумію, що у нас зараз криза всюди, але саме в оборонці вона відчувається найбільш гостро і вона може вилізти нам боком, тому що це питання нашого існування. Якщо у нас армія не буде знати, чим воювати, якщо нашу армію і далі будуть розкрадати, якщо нашою армією будуть керувати дуби без фантазії та фаху, то буде біда. Будемо, як і раніше, копати звідси і до обіду. Або ми вас будемо копати звідси і до обіду. Вмикайте нарешті мізки і подбайте про українську армію, бо волонтери самі не стягнуть. Дякую за увагу. До нових зустрічей.